прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад Наталя Сергєєва. Сьогодні у випуску. В Одесі трамвай зійшов з рейок та врізався у стовп. Травмована пасажирка. Что касается водителя, на данный момент он отстранен от управления. Завтра на заседании аттестационной комиссии предприятия будет дана оценка его действиям и рассмотрена вообще возможность дальнейшего занимания должности водителя. База олімпійської підготовки спортивного комплексу «Динамо» відкрилася після капітального ремонту. Все хорошо, но есть маленькие дефекты. Раздевалок надо было делать больше из-за того, что мест на соревнованиях иногда не хватает. В одеському дельфінарії у самиці Мідорі народилася дитинча. Мама сразу бере малыша под свою опеку, нікуди не відволікаючись ні на минуточку, ні смотря по сторонам. Вона учить його, як правильно дихати, як правильно занирювати, як правильно уходити на глибину і як держатися глибини. Зійшов з рейок та врізався у стовп. В Одесі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі трамваю. За попередньою інформацією, водійка перевищила швидкість. Вагон занесло, і він злетів з рейок. Внаслідок ДТП травму отримала пасажирка. Її доставили до першої міської лікарні. З'ясовувати причини аварії на місце пригоди приїхали слідчі. Сергій Козачинський продовжить тему. Трамвай злетів з рейок близько 9-ї ранку, повідомили в патрульній поліції Одеси. Пригода сталася на кінцевій зупинці трамвайного маршруту номер 13. Внаслідок пригоди до лікарні доставлена жінка-пасажир. На місце події виїжджав слідчий, який встановить причини дорожньо-транспортної пригоди. Травмованою виявилася жінка 59-го року народження. Швидка доставила її до міської клінічної лікарні номер 1, де її оглянули медики. Сделано КТ позвоночника и грудной клетки, рентген. Выставлены диагнозы биомягких тканин грудного отдела хребта, закрыта травма грудной клетины злива. Отправлено на амбулаторное лікування. За попередньою інформацією, причину ДТП стало перевищення швидкості при проходженні трамваєм стрілочного переходу. Про це повідомили в одеському міськелектротрансі. Через порушення правил продовжили в комунальній установі, водійку притягнуть до дисциплінарної відповідальності. Що стосується водителя, на даний момент він відсторонений від управління. Завтра на засіданні аттестаційної комісії підприємства буде дана оцінка його дійствам і розглянута вообще возможность дальнейшего занимания должности водителя. Или он будет уволен согласно законодательству Украины, или будет привлечен к дисциплинарной и материальной ответственности. Станом на 16:30 трамвайний рух на цій ділянці відновлено. Втім, техпрацівники продовжили займатися ремонтом рейок. Сергій Козачинський, Юлія Цух. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі наші кореспонденти намагаються зв'язатися із водійкою трамваю, який потрапив у ДТП, а також травмованою жінкою для отримання коментарів з приводу ситуації. Засідання по справі літнього театру відклали через відвід двох суддів. У 5-му апеляційному суді мали розглядати апеляційну скаргу Департаменту культури обласної ради на рішення Одеського окружного адміністративного суду. Раніше його судді задовольнили позов спільного підприємства «Солінг» та вирішили, що літній театр не є пам'яткою архітектури. Наші кореспонденти були присутні на засіданні. Подробиці – далі. На початку засідання судді Геннадій Симонюк та Олександр Шляхтицький повідомили про саме відвід. Заяву судді 5-го апеляційного адміністративного суду Шляхтицького та Симонюка про саме відвід у справі номер 420/2781/19 звільнити. Справа номер 420/2781/19 передати на повторний розподіл порядку встановленого статтею 31 КАС України. Двоє із цих суддів заявили заяву про самовідвід. Тобто вони констатують факт, що вони не можуть забезпечити право сторін на безсторонній та неупереджений суд в зв'язку з тим, що вони нещодавно слухали іншу справу щодо території літнього театру і в тій справі дійшли висновку, що територія літнього театру має статус пам'ятки архітектури та містобудування місцевого значення і входить до складу міського саду.
в даному спорі оскаржується цей статус, і вони, по суті, є пов'язаними своєю думкою у тому спорі, тому вони вирішили заявити самовідвід. Чому департамент культури подав скаргу до суду, розповіла його представниця Інна Ткачук після засідання. Департаментом було подано апеляційну скаргу на рішення Одеського окружного суду, відповідно до якого було відмовлено, було задоволено позов спільного підприємства «Солінг» та, зокрема, визнано, що територія літнього театру позбавляється статусу об'єкта культурної спадщини. Відповідно, департаментом було подано апеляційну скаргу, сьогодні було перше засідання. Представник компанії «Солінг», адвокат Віктор Левіт, відмовився коментувати ситуацію. Завтра буде обрано нову колегію суддів, а дату наступного засідання оберуть пізніше. Олександр Мельниченко, Олександр Хан. Новини на Суспільному. Одеса. Нагадаємо, конфлікт навколо літнього театру пов'язаний з наявністю кількох проєктів благоустрою цієї території. На засіданні виконкому міськради 28 березня цього року затвердили варіант, запропонований Дмитром Шпинарьовим. Він передбачає перетворення території у концертний майданчик з фудкортом і сценою. Зараз на екрані ви можете побачити відео проєкту. Група архітекторів під керівництвом Аркадія Шуплякова не визнає рішення виконкому законним. На екрані ви бачите відео їхнього проєкту. Архітектори наголошують на тому, що територія літнього театру не повинна використовуватися для комерційної діяльності, як передбачає проєкт Шпинарьова. В Одесі в рамках реконструкції бульвару Жванецького зносять корпуси колишнього ювелірного заводу. Про це розказав виконувач обов'язків начальника управління Державної архітектурно-будівельної інспекції Одеської міської ради Олександр Авдєєв. На сьогоднішній день можу сказати наступне. В четвертому місяці 2019 року до управління надійшло повідомлення про початок підготовчих робіт. Воно було зареєстровано. Замовник зазначених робіт є Гагарін Сервіс. Ніяких більш документів щодо початку будівництва управлінням не реєструвалося. Зазначимо, Одеський ювелірний завод в Одесі не працює з 2009 року. Земельну ділянку, де розташовані його корпуси, компанія «Гагарін Сервіс» отримала в оренду за рішенням Одеської міської ради у 2016 році. Загалом зносять 12 корпусів підприємства загальною площею майже в 6 тисяч квадратних метрів. Після капітального ремонту в Одесі відкрили базу олімпійської підготовки спортивного комплексу «Динамо». Роботи тривали 3 роки. Тепер тут можуть займатися всі охочі. Як виглядає спорткомплекс після ремонту та з яких майданчиків він складається, розкаже Юлія Мельничук. Спортивний комплекс розташований за адресою Мукачевський провулок 4А. Він складається з 2 басейнів, спортивного залу, місць для занять гімнастикою та вільною боротьбою, баскетбольного та волейбольного майданчиків. Також тут розташований зал для стрільби з лука. Враженням від оновленого спорткомплексу поділились діти, які ходять на тренування. Відкриття «Динамо» зібралися наша дитяча команда, наша юношська команда. Проявились доволі великі зміни. Допустим, поставили табло, поміняли кольца, видали форму. Мені дуже подобається. Були великі зміни, зробили новий зал. Все добре, але є маленькі дефекти. В роздівалах треба було б робити більше, з-за того, що місць на соревнованнях іноді не вистачає. Тут все змінилось. Стіни, покриття і тумбочки убрали нові, поставили. Ремонт спорткомплексу тривав протягом 3 років, розказала заступниця фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» Ольга Черкасова. На ремонт порядка 23 мільйонів – це гроші общества, які ми заробляємо самостійно, предоставляє спортивні услуги. Центральний совет «Динамо» – 12 мільйонів. На приобретення обладнання з обладміністрації були виділені средства, ми приобрели сертифіковане обладнання, яке по програмі у нас виділено порядка 3 мільйонів на приобретення обладнання на протяжении програми 17-20. У приміщеннях бази олімпійської підготовки
одночасно можуть тренуватися до 2000 людей. Юлія Мельничук, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Фігуру атланта, яка впала з фасаду будівлі, що на вулиці Єлизаветинській, 18, відновлять. Про це повідомив начальник управління охорони пам'яток культурної спадщини Одеської міської ради Павло Остапенко. За його словами, відповідну документацію щодо фіксації фігури відомство підготувало. Втім, коли саме відновлять скульптуру, наразі невідомо. Копія була недостатньо належним чином прикріплена до чільного фасаду, і внаслідок затікання сталося пошкодження кріпежних конструкцій і, звісно, і обрушення цієї частини декору. Найближчим часом ми вже запросили цю документацію. Найближчим часом ми отримуємо документацію, де є фіксація цієї фігури. Але, як ви знаєте, у нас закінчується бюджетний рік, і на теперішній час я не можу вам сказати, що завтра, чи післязавтра, чи за місяць ми подамо і будемо там зможемо відновити саме цю частину. Нагадаємо, 1 листопада одна з фігур атлантів, яка знаходилася на третьому поверсі будівлі по вулиці Єлизаветинська, 18, впала на балконну плиту та розкололася на шматки. В одеському дельфінарії з'явився на світ третій за рік малюк. Його матір – самиця Мідорі. Як зазначили в дельфінарії, пологи були тривалими – більше 2 годин. Зазвичай народження дельфіна триває до години. Зараз мама і малюк, за словами працівників дельфінарію, почувають себе добре. Подробиці розповість Олена Халілова. Це новонароджений із мамою Мідорою. Доки йому не виповниться 1 рік, він плаватиме лише із нею. Мама вчить його їсти, дихати та плавати. Мама сразу бере малыша під свою опіку. Нікуди не відволікаєш, ні на минуточку, ні смотря по сторонам. Вона учить його, як правильно дихати, як правильно занирювати, як правильно уходити на глибину і як тримати глибини. Тому що повинні розкритися легкі. Тобто той об'єм воздуха, який він отримав, він повинен йти вниз, легкі повинні розправитися. Новонароджений став 16-м мешканцем одеського дельфінарію. Стать дельфіняти поки невідома. Її визначать за кілька тижнів. Тоді й назвуть маля. Мама Мідорі, вже второй раз у нас мама. Вона родила повністю самостійно. Дельфін одразу поплив, зробив перший вдох воздуха і відчуває себе замечательно. Мама відчуває себе замечательно, молока вистачає, кормить. Вся сім'я допомагає, діти плавають. Рядом еще плавают 2 малыша, которые уже с ним играются. У нас такой бебі-бум среди дельфінів. Маля житиме в одеському дельфінарії. Протягом наступних 3 років його не залучатимуть до виступів. Олена Халілова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад Наталя Сергієва. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на YouTube та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.